Снігова баба Ірина Жиленко. Увечір, синій од морозу, щеня скавчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був ні в чому. Щеня скавчить, і замерза на сніжній мордоці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила. Про песика забувши вмить, у крісло сіла каву пить. А він скавчить і замерза на сніжній мордоці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки, і лиш в куточку там, де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось і лягло, а сніжна баба стрепетнулась, глибоко й жалісно зітхнула. Я ж тільки баба снігова, чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом тепло так і тихо забилось серце вкупі снігу, і стала баба снігова, не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтячий хвіст і оченята повні сліз. І песик втішено зітхнув, клубком згорнувся і заснув. В ту ж мить недобра господиня себе відчула якось дивно, не мов би вся вона не та. І замість серця пустота, і от в кімнаті, ну й дива, стоїть з морквяним носом не жінка, баба снігова, холодна і безголоса. І це не казка, зовсім ні, це просто новорічна ніч, а в новорічну ніч завжди ой 100 пригод і 200 див.